Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні ми з вами спробуємо записати або-або. Це такі теги, які я підгледіла в Ані Лисенко-Угурської з каналу Аніка Блог. Якщо не підписані, залишаю ссылку, але думаю, що всі вже давно підписані. І чому я спробую? Тому що знімаю я його втретє, але це дуже довга і трагічна історія, тому поїхала з відповідями на запитання. Читати тільки трилогії або одинаків. Якось в мене не склалося взагалі там з таким плануванням в житті і тому подібного, тому мені дуже складно читати саме трилогії або взагалі серії. Я забуваю, що було в тій книзі, можливо, в попередній. Треба чекати виходу наступної. Це єдиний варіант дочекатися, коли вийшла вся серія, і скупити її, прочитати. Але оскільки я взагалі фанат малої прози або, як мінімум, таких лаконічних романів, от зараз підсіла на французькі, то читати там серію книг десь спільно, напевне, там 20 тисяч сторінок, це явно не для мене. До того ж, я вважаю, що якщо автор сильний, він може сказати все в дуже такій малій формі. Крім того, я вважаю, що якщо автор сильний, то він навіть в новелі може подати все, щоб він хотів, не використовуючи дуже-дуже багато слів і сторінок. Тому я, звісно, за одинаків. Читати тільки письменниці або письменників. Це дуже підступне запитання, таке, як би сказала, навіть гендеристки. Але мені здається, що тут взагалі не важливо, якої статі автор, головне, для кого він пише. Якщо подивитися на мої полиці, то, напевно, там все ж таки більше чоловіків, але мені чомусь здається, що просто чоловіків в цьому світі більше, як мінімум. Проте це не означає, що щось тут іде не так. Наприклад, якщо ми говоримо про Януша Леона Вишневського, який був доволі популярний в свій час, то це був жіночий письменник, і тут навряд чи хтось посперечається, і взагалі те, як він писав про природу жінки, іноді змушувало задуматися, чи точно з ним все гаразд, чи не пише це хтось за нього. І те саме, в принципі, як Пауло Коельо, його читали і чоловіки, але все ж таки він теж був жіночим письменником, тому мені здається, що головне тут не те, якої статі письменник, а те, як і про що він пише і говорить своєю аудиторією. Та, і, до речі, я знімала це відео вже двічі і протягом 3 тижнів, тому я абсолютно не пам'ятаю, що я відповідала минулі рази, але це точно були такі ж відповіді, просто як я їх обґрунтовувала, це інше питання. Купувати тільки в книжковому або в інтернет-магазині. Я купую дуже багато книг на сайті видавництв, коли в них акції. Я та страшна людина, яка відслідковує ці всі речі і скуповує потім багато-багато всього, але за адекватні гроші. Проте я дівчинка, а всі дівчата люблять спонтанні покупки. І коли в когось стрес, вони можуть піти і купити собі сукню. А я йду і купую собі книгу. Тому, напевне, видань в мене на полицях рівноцінно скільки з книгарень, скільки з інтернет-магазину, особливо зважаючи на те, що там майже рік я працювала в торгово-розважальному центрі, де була книгарня, то ви розумієте, так, що пів зарплати в мене залишалося там, адже ти приходиш там в понеділок, це була буква, і в них, по-моєму, мінус 30, напевні, асортимент книг був, і зазвичай ти виходила з букви з тою якоюсь книжкою за мінус 30, бо маркетинг – це наше все. Тому я не кажу, який вибір краще. Звісно, якщо в містах немає книгарень, то єдине спасіння – це інтернет-магазини. Але якщо є, то в книгарні ще можна пощупати, понюхати, подивитися оформлення і вирішити, чи хочеш ти купувати цю книгу чи ні. А в інтернет-магазині це не дуже можливо. Зато в інтернет-магазині зазвичай ця книга приїжджає така гарна і цнотлива, не щупана і ніким не нюхана. Щоб всі книги стали фільмами або серіалами. Ось тут в мене розходиться думка якраз з серіями або однією книгою, тому що я люблю міні-серіали. Ось, ну, та я люблю, в принципі, багато серіалів, які і не міні, якщо вони дійсно цікаві, і не з заїждженим сюжетом. Тому, коли книги все ж таки ґрунтовніше опрацьовують, наприклад, це було, по-моєму, «Велика маленька брехня» Ліан Моріарті, мені дуже сподобався серіал, хоча герої були подані не всі так, як в книзі, було дещо введено, але це дійсно дуже хороший приклад того, як з книги можна зробити велику, гарну картинку. Зазвичай в 1:20, чи ну, скільки десь приблизно йде фільм, ти не завжди встигнеш показати, тому що ну, це візуалізація, і відповідно книгу ти додумуєш сам вже, а в фільмі було б добре, якби тобі це все показав режисер.
Так, тому я застряла. Читати 5 сторінок в день або 5 книг на тиждень. Головне читати. Я вважаю, що скільки б людина не читала, головне, аби вона це робила. Чому? Тому що це знову ж таки формує звичку. Я намагаюся читати, навіть коли в мене були шалені проекти, я спала по 4-5 годин на добу. Я приходила ввечері додому і читала ось цих 5 сторінок, тому що це було для мене дуже важливо. Мені здається, що якщо ти не робиш те, що ти любиш, значить щось в цьому житті йде не так. І тому ти маєш викроїти пару хвилин в день, аби почитати. 5 книг на тиждень для мене це забагато. Знову ж таки, Аня там робила марафон, по-моєму, 10 книг за тиждень. Я не знаю, як їй все вдалося, як неї не переплилися усі головні герої в одне, і взагалі, як вона спала з цими всіма історіями. Ось, а для мене, я вже колись розповідала, ідеальна стабільність – це одна книга один тиждень. Ось, іноді буває більше, коли більше часу, або коли тонша книга. Відповідно, якось так. Бути професійним критиком або письменником. Я ось навіть не знаю, що вам на це відповісти, тому що, ну, звісно, якщо ми робимо огляди, то ми свого роду така суспільна критика, напевне. Але все ж таки мені здається, що головне, коли ти щось робиш, робити це з душею, щоб тобі це подобалося. Можливо, це буде не дуже високопрофесійно, але це допомагатиме людям. Тобто, якщо письменники пишуть, так, то критики мають існувати, як мінімум, дуже часто саме через критичні відгуки купують і книжки. Ось, і, напевно, вибираючи між письменником і критиком, я би обрала критика. Ну, завжди критикувати легше, ніж щось творити. Постійно перечитувати 20 улюблених книг або завжди читати нові. Звісно, завжди читати нові, хоча перечитую регулярно деякі книжки, планую розповісти вам про них. Бути бібліотекарем або продавцем книг. Взагалі в мене є така маленька, ну, напевно, це велика маленька мрія, колись мати свою книгарню. І не зовсім в класичної формі, однак, щоб вона була з душею. І врешті в бібліотеку зазвичай 90% людей приходять вже за чимось. В книгарню приходять для душі, а не з потреби. І, відповідно, продавати книги, я люблю розповідати про них, і думаю, що в мене би вийшло їх продавати, тому я за продавця книг. І так, якщо я колись таки відкрию книгарню, то, звісно, я буду сама їх продавати, те, що там є. Читати книгу тільки улюбленого жанру або всіх жанрів, крім кого улюбленого. Знову ж таки, я вже там казала, головне читати. В мене немає окремо улюбленого жанру, в мене є книги, які мені цікаві, є книги, які мені не йдуть. Скажімо, я якось досі не можу подружитися з фантастикою. Я пробую, але вперто це якось не йде мені абсолютно. І тому я все ж таки, ну, принаймні вважаю, що завжди треба пробувати, тому що ти не можеш сказати, що ти чогось не любиш, якщо ти не зробив це раз, другий, третій і точно переконався, що ти цього не любиш. А зараз, тим більше, що визначити якийсь жанр окремий дуже складно, вони всі змішуються, і тому краще читати все ж таки різні жанри, ніж тільки улюблений, бо улюбленим ти себе замикаєш в такий маленький вузький простір і фактично не розширюєш свій кругозір. Читати тільки паперові книги або тільки електронні. Я збираю бібліотеку, я обожнюю книги, тому що коли ти читаєш, окрім того, що ти насолоджуєшся сюжетом чи стилем автора, це ще є такі тактильні відчуття, тому я люблю гарні оформлення, тому я люблю, коли от це старий лев, напевно, єдиний, хто вони роблять просто так шалено, що ти хочеш постояти і так гладити книгу. Я коли в книгарні так роблю, то мій чоловік дуже дивно реагує і каже, що так не гарно. Ось, але та старий лев, не знаю, як їм це вдається. Ну, дійсно, тактильно приємні книги, і мені на дотик завжди, там, навіть якщо говорити про пресу чи про журналу, приємніше відчувати це ось так, ніж в електронному форматі. Електронний формат я сприймаю зараз у двох випадках. А це я читаю книги авторів, які ще не видані, виступаючи рідером, або іноді купую електронні книги, якщо там знаю, що вона мені може не дуже сподобатись, а її вартість тричі дешевша, ніж в варіанті друкованому.
І ще один аспект – це коли я кудись їду. Звісно, коли в тебе книга на 800-900 сторінок, ти її особливо з собою не поносиш. Тому добре мати з собою електронну версію. Я зазвичай так і читаю. Одну книгу паперову, одна в мене закинута в електронку, я її читаю значно довше, але можу робити це мобільно. Ось, і на цьому питання тегу або-або завершені. Я думаю, що, можливо, комусь він сподобається і хтось захоче зняти аналогічне відео, тому залишаю його в мережі. Дякую, Аня, за те, що зняла мені. Дійсно, я не люблю тегів, знаєте, але це чомусь так зайшов. І на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до наступних зустрічей.